Зараз відбувається укріплення нашої української нації, єднання різних частин України, які все ж таки протягом довгих років були по дві сторони Дніпра. Зараз ми бачимо Україну об'єднану в один такий дуже сильний, впевнений кулак. Знаєте, коли я у своєму спортзалі побачила пісочний годинник синьо-жовтого кольору, то я подумала, яка національна програма мала б реалізовуватися, щоб досягнути такого високого рівня патріотизму. Коли синьо-жовте, у нас в столиці усе. Бачите, це дуже-дуже сумні, невтішні факти. І яких не приховати, тому що ми всі зараз спостерігаємо за тим, що відбувається на сході України. Під збільшуване скло дивляться на наші події в Україні країни інші. Світ бачить і знає, яке перемир'я зараз у нас досягнуто. Звісно, це невтішні факти. І як можна їх сприймати? Сприймати можна аналізувати по-різному. Знаєте, я дивлюся на країну як на сім'ю, так? Для того, щоб вона існувала і була такою повноцінною, потрібно дуже такі гарні відносини, стосунки між людьми. Довіра, повага. Тобто країна у нас у доброму стані, я б так сказала. Якщо дивитися на державу як на якусь бізнес-установу, бізнес-структуру, то ми можемо розуміти, що для того, щоб завоювати собі місце під сонцем, треба витримати конкуренцію. Треба показати, чим ми сильні і що ми можемо запропонувати іншим, що ми можемо запропонувати світу. Це з одного боку. А з іншого боку, ми також маємо розуміти, що, можливо, хтось буде схильним до не надто здорової конкуренції і, можливо, буде старатися, так би мовити, витіснити з політичного ринку світу, з політичної карти світу таку державу, як Україна. Тобто тут, знаєте, можна дивитися на цю ситуацію по-різному, і причин може бути багато, так, чому ця війна досі. Ось, але ми маємо виходити з того, що відбувається, ми мусимо бачити проблему і мусимо намагатися її правильно вирішити. Я до цього ставлюся надзвичайно позитивно. Для мене це один з найбільших успіхів нашої країни, держави. Чому? Тому що справжні політичні партії народжуються, виростають із громадських рухів. Чому ми не маємо занадто хороших політичних партій? Ну, будемо відверті, так? Ми не маємо партій з дуже такими стійкими ідеологіями, ми не маємо партій з дуже чіткими принципами. Так, нам важко громадянам обирати, за кого голосувати, тому що ми не дивимося на ідеологію, на принциповий якийсь стержень, ми дивимося дуже часто на обличчя, які представляють ці політичні партії. Але сьогодні ми бачимо дуже великий громадянський рух. Люди об'єднуються в дуже різні організації за своїми інтересами, за тим, до чого вони б хотіли долучитися, на що б вони хотіли вплинути. Що буде далі? Далі ці от різні громадські організації будуть об'єднуватися у мережі, в асоціації. А вже на базі цих асоціацій будуть виростати надзвичайно потужні політичні партії. І на Україну чекає серйозна політична конкуренція. Ось це те, на що я чекаю. Це дуже добре працює, наприклад, у Швейцарії. Як
колись своїми знайомими спілкувалася, вони кажуть, ну для нас не так важливо, хто вже там при владі. Ну тобто ми, влада – це народ, ми впливаємо на те, що відбувається в державі, ми контролюємо, ми самі формуємо ці політичні партії, розумієте? Це управління знизу вверх, а не зверху вниз. Ось, я вірю в цю силу, об'єднану силу народу України. Ну ви знаєте, я завжди економлю, оскільки я вчилася в Австрії цілий рік. І там я цьому навчилася, ви знаєте. І кожного разу, коли я заходила у свій під'їзд, у цю частину, яка є темною, і у якій горіла лампочка весь день, то я собі нагадувала про те, що ми не надто ідеальна ще держава, якщо ми ще не економимо нашу електроенергію. Кілька днів тому, ви не повірите, у моєму під'їзді замінили лампочки. Вони включаються тепер тоді, коли хтось входить. І коли нікого немає у приміщенні, то лампочка виключена. Уявляєте? Ну, для мене це просто вау. Думаю, що це дуже добрий сигнал, дуже добрий знак. Тобто ми всі почали економити більше. Ми більше почали про це думати, так? Не лише як виготовляти, як закупляти нам газ, як до нього бережніше ставитися. Так? На мене не дуже діючи, ну тому що, я не знаю, знову ж таки, якщо порівнювати життя тут і життя в Австрії, то в нас завжди життя у стресі. Я це дуже сильно відчула після повернення. Я зрозуміла, що люди в країнах розвинутих живуть набагато спокійніше. Вони більше впевненіші в завтрашньому дню. Вони знають, що буде відбуватися. У нас ніколи такого не було за всі останні залишком років нашої незалежності. Тому принципово чогось іншого зараз, напевне, немає для мене особисто. Ну, тобто ця стресова ситуація, яка колись раніше була, яка зараз, ну, можливо, місцями вона більше загострюється, але ви знаєте, в 90-х наші батьки також пережили дуже складні часи, коли рівень нашого ВВП просто побив світові рекорди. Ось, тому, якби, мені здається, ну, я особисто до цього звикла. Приватизація багатьох наших державних так важливих об'єктів, раз, і велика увага до розвитку бізнесу, до створення належного бізнес-клімату, належного інвестиційного клімату. Я вважаю, що економічна незалежність – це те, до чого ми маємо прагнути. Якщо ми матимемо сильну економіку, то ми зможемо подбати і про безпеку, і про оборону держави. А сильну економіку творять потужні підприємства, творять потужні підприємці. І в державі мають бути усі умови створені для того, щоб наша промисловість розвивалася. Я не дивлюся телебачення. Навіть якщо і в мене взяли інтерв'ю, то в мене дивляться батьки і потім мені розповідають. Ось. Я читаю новини і я читаю Financial Times, The Economist. А з українських я читаю Українську правду, і я читаю Дзеркало тижня. І те, що у нас в Києві, це «Київпост». Я люблю ходити на виставки, я люблю ходити у театри. Як ви бачите, я малюю. Нещодавно відбулася моя виставка, реклама досі тут, поруч з партією Петра Порошенка і опозиційним блоком. Дуже так цікаво, символічно. Ось, я також займаюся танцями вже кілька років, з дитинства. Хотіла би займатися тенісом. Ось, це такий от план. Досі якось не реалізувала, але це тільки тому, що шукаю компанію. Я дуже сподіваюся, що тільки вперед і без жодних зупинок, бо будь-яка зупинка – це рух назад. Ось, і куди? До кращої якості життя. Я думаю, кожному хочеться добробуту, кожному хочеться миру і стабільності. Так, це не тому, що я підтримую опозиційний блок, а це тому, що це ті речі, які хочеться кожному. І, звісно, я
сподіваюся і думаю, Україні дуже хочеться свободи. Верніше, я в це вірю, ми це всі бачимо, вільного розвитку нашої держави, можливості розвиватися так, як тобі цього хочеться. Розвивати свої таланти, розвивати свої справи, свої проекти, відповідно, тим самим зміцнювати нашу економіку. Ну, я думаю, не в ближчому вже майбутньому. Я так досить оптимістично. Ну, ви подивіться, зараз ми матимемо новий парламент зі старими політичними партіями, але все ж таки з новими людьми. Партії змушені запрошувати активістів, журналістів. Я не знаю, наскільки їм це вигідно, але це запорука отримання максимальної кількості голосів. І все ж таки хочу вірити, що ці люди матимуть якісь містечкові впливи. Ну і 2020 рік я очікую на абсолютно таке велике оновлення в нашому парламенті.